Ситуація із Дніпропетровським метрополітеном не дає спокою ані експертам, ані городянам. Підземка в нашому місті наразі не рентабельна. І від початку, кажуть знавці, будувалося більше як бомбосховище, аніж транспортна розв'язка. Це метро, по-перше, за все, вирішено було використати як на случай ядерного удару, тому і воно не проєктувалося, як перше за все, для використання людьми. Тому що якби саме тоді вже прораховувалось, яке складне метро з водою, з гранітами, то може і не приймалося взагалі рішення про будування метро. Таку думку не поділяють лише експерти, які більше звертають увагу на економічний бік питання. Наголошують на тому, що кредит Україні на будівництво метрополітену ніхто б не давав без обґрунтованого експертами висновку. Ні один кредит, ні одна кредитна організація не виділяє без техніко-економічного обоснування. Раз ми маємо факт того, що якісь гроші виділені, ми можемо вполне предположити, що якісь показники представлені і одобрені. І в случаї строительство дальнейшего метро, его запуска, мы будем какой-то период времени до самоокупаемости нести расходы. И в случае его консервации и затопления все равно будут каждый год идти расходы на контроль, поддержание и иные мероприятия. Если мы говорим о том, что сегодня метро, то, что используется, оно дотационное там, на 90 или на 80%, вот, то при консервации нам даже эти 10-15%, которые на сегодня приносят действующий пассажиропоток, будет взять негде. Отже, хоч вона и підземка, а доля її висить у повітрі. Кирило Бережний, Дмитро Большак, новини 9 каналу.